24 лютого ми всі спокійно спали у нашому будинку. Позвонила моя мама. Вона почула ці вибухи, позвонила до нас і сказала, що, можливо, це все-таки почалася війна. Встала з ліжка, швидко подивилася на ці речі, вибрала те, що супер необхідне, підняла дітей. Мій чоловік допоміг нам спуститися в машину. Він пішов в бомбосховище, я сіла з дітьми і поїхала. Це була дуже важка мить, але ми не прощалися з чоловіком. Ми сказали, до скорої зустрічі, ми скоро повернемося. Ми бачили вибухи, діти бачили, але ми молилися, і я молилася про одне, щоб відвести дітей в спокійне місце. Війна – це найгірше, що могло статися з кожною сім'єю і в цілому з нашою країною. Вона зруйнувала все – всі життя, всі мрії, всі плани. І найгірше вона, ця війна вбиває. Вона вбиває дітей, вона вбиває цілі сім'ї. Ми дякуємо, перш за все, всім країнам, які межують з Україною, тому що вони надали найбільшу допомогу, вони першими прихистили біженців, вони відкрили свої кордони, щоб українці могли рухатися далі. А я від свого імені хочу подякувати Італії, цій чудовій, неймовірній країні, яка зробила дуже-дуже багато речей для захисту дітей, для захисту наших сімей, для наших військових. Італійці і Італія зробили все для того, щоб ми почувалися себе комфортно, щоб ми себе відчували тут, як вдома. Україна є щитом зараз, щитом Європи. Якщо Україна не виграє цю війну, вони будуть через місяць, через два, через півроку тут. І це, повірте, катастрофа найгірша, ніж цунамі, ніж землетруси, ніж повені. Це просто знищення всіх і всього на своєму шляху. Моя ціль – виховати гарних дітей, щоб вони відчували себе в безпеці і повернулися і творили нову Україну. Принагідно хочу запросити італійців до нас в Київ, коли буде безпечно, щоб вони побачили, що у нас теж дуже гарна країна, дуже гарні привітні люди. Ми сподіваємося на це.